В ефірі новини вівторка 5 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Російські військові дистанційно замінували територію біля Марчихиної Буди. Що потрібно знати цивільним? Врятувала більше 50 тварин середина Буди. Наталія Карась про те, як їй вдається лікувати та стерилізувати чотирилапок у прифронтовому місці. У Слоті відбувся концерт на підтримку Збройних сил України. Артисти та глядачі зібрали понад 9 тисяч гривень. Російські військові дистанційно замінували територію біля села Марчихина Буда Свеської громади. Про це сьогодні повідомила Свеська селищна рада. Кулькові, осколкові авіаційні бомби можуть становити загрозу для місцевого населення. Як повідомила обласна поліція, російська авіація під час нанесення авіаударів по Свеській громаді використала касетні бомби РБК-500. Одна така касета містить 565 кулькових авіабомб Шоап-05 масою по 400 грам кожна та має велику зону ураження. Жителів прикордонного села закликали бути обережними при виявленні такого вибухонебезпечного предмету. Не підходити до нього, не брати до рук, не проводити з ними жодних маніпуляцій. У разі виявлення авіабомби Шоап-05 або будь-яких інших вибухонебезпечних предметів терміново повідомляти поліцію за телефоном 102. Врятувала понад 50 покинутих тварин у прифронтовій середина Буді. Волонтерка Наталія Карась не лише лікує та стерилізує чотирилапих безхатьків, а й шукає їм нових власників за межами небезпечної зони. Не страшно. Чому? Ну, тому що їм треба допомогти. Там люди все одно живуть. І що ж? Що ще страшно? Страшно бути байдужим, страшно бути мертвим внутрі, як скажемо. Бути байдужим – оце страшно. Все інше таке. Це життєве кредо Наталії Карась, уродженки міста Середина Буда, яка протягом декількох років живе і працює у Шостці. Жінка дуже любить тварин і всіляко намагається їм допомогти. Тому почала займатися волонтерством. Почала займатися волонтерством, допомогою тваринам разом із громадською організацією «Добре серце» і з наростанням критичної ситуації в Середина Буді. Вирішила брати ініціативу в свої руки та допомогти тваринам і людям, що залишилися там, допомогти. Допомогти чим? Пріоритетне – це стерилізація. Далі – це допомога кормам та лікування. Ця тендітна молода жінка разом з тими, кому не байдужа доля безпритульних тварин, поставила собі за мету у будь-який спосіб допомагати чотирилапим друзям. Зверталася до благодійних організацій міжнародних, зверталася до місцевої Шостинської клініки ветеринарний дім. Разом з ними їздили декілька разів, стерилізували безкоштовно тварин. Наталія з вересня 2023 року активно почала займатися питанням стерилізації тварин у середині Буді на своїй малій батьківщині. З вересня більше 50 тварин прилаштовано, вивезено, прилаштовано до сімей. Це і собаки, і кішки, і породні, і безпородні, і великі, і маленькі. Останній виїзд був 6 лютого. Разом із ветеринарним дім Шостка ми простерилізували 19 кішок та собак і евакуювали близько 5. Наталі говорить, популяцію безпритульних тварин можна контролювати лише за умови, що господарі більш свідомо будуть ставитися до своїх улюбленців. Все можна контролювати. Стерилізувати 80% тварин є необхідним порогом для закриття питання безпритульних тварин. 80% стерилізуємо і все. І ми забули про безпритульних тварин на найближчі декілька років. Ось. Але більшості людей чомусь найкраще топити, викидати чи давати таблетки. Оце вважається вже в наших людей, це панацея від всього. Я ж даю їй таблетки, це я її люблю. А коли вскриваєш кішку, то там вся матка в кістах, в кращому випадку. А якщо вже не згніла від гнойного запалення матки. Тому таблетки, уколи – це найгірше, що можна зробити для кішки. Тож найближчим часом волонтерка планує знову їхати на стерилізацію собак у середину Буду. 9 березня збираємося їхати на стерилізацію знову. Ось, по потребі будемо евакуювати. Але це все дуже накладно, бо здорових тварин майже немає. Всіх, кого ми забираємо, потрібно лікувати в той чи іншій мірі. Це інфекції, дуже небезпечно змішувати виводки між собою. Тому я собі розділила там кімнати, в яких намагаюся
тварин відокремлювати одна від одної, але все одно вони заражаються один від одного, все одно ми наносимо на одягу, на руках інфекції. Це постійне лікування. А поки деякі господарі не думають про майбутнє своїх домашніх улюбленців і бездіють, такі, як тендітна Наталія, роблять усе, щоб допомогти чотирилапим. 4 березня о 6 зайнявся будинок по вулиці Вінниця. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Вогонь охопив покрівлю та перекриття господарського приміщення, а також стіну житлового будинку на площі 10 квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, припустима причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів та обладнання. У селі Слоут Березівської громади відбувся перший весняний концерт на підтримку Збройних сил України. Артисти зібрали 9 тисяч гривень для армії, розповідає художня керівниця Слоутського будинку культури Альона Нахабич. Це було 9 тисяч. Виступали солісти і колективи будинку культури, а також родина Дзекалевих. Звичайно, ми не втомлюємось. Не ми, не наші учасники, ми готуємось щодня, ось закінчили, вже починаємо готуватись до нового заходу. Такі концерти в селі проводять майже щомісяця. Активно відгукуються як артисти, так і жителі Березівської громади. Усі виречені гроші донатять. Маємо виставу, також благодійну. Поки що не можу сказати, як і що, теж така, що буде весняна. Майже через кожен місяць даємо якийсь або концерт, або виставу. І все на благодійність. Шахраї продовжують обирати мешканців Сумської області під виглядом виплат соціальної допомоги. Черговою жертвою злочинців стала 48-річна сумчанка, якій пообіцяли виплатити 6500 гривень, а натомість спустошили її банківський рахунок. Про те, як не стати черговою жертвою шахраїв, дивіться у сюжеті поліції. Вчора до Сумського районного управління поліції із заявою про злочин звернулася 48-річна жителька обласного центру. Жінка розповіла правоохоронцям, що їй на мобільний телефон надійшло повідомлення нібито від банка про можливість отримати 6,5 тисяч гривень допомоги. Зателефонувала з Приватбанка, що мені надходять допомога, матеріальна допомога. Підтвердіть код. Свій по Приватбанку. Я зайшла в Приват24, підтвердила свій код. Через 10 хвилин зателефонував робітник Приватбанку. Представився, що у вас із кредитної карточки знялися 6 тисяч. Я кажу, як 6 тисяч знялися? Ви мені должні дати, допомога должна 6 тисяч додатися, а не знятися. Він каже, ви розумієте, мабуть, це шахрайська якась схема. Треба швидко вам зблокувати карточку, і всі, що у вас є, лежать на карточці суми грошей, треба перевести на другу карточку. І всю суму, що я перерахувала, підтвердував Приватбанк своїм дзвінком. Все, гроші зняті в сумі 70 тисяч. Коли ж їй зі справжнього банку почали надходити повідомлення про зняття з рахунку грошей, жінка зрозуміла, що її ошукали. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці розпочали розслідування та здійснюють подальшу перевірку інформації. Будьте обережними та не довіряйте невідомим співрозмовникам. Не варто робити будь-які операції з карткою в телефонному режимі. Краще особисто зверніться до відділення банку. У жодному разі не повідомляйте нікому дані своєї картки, окрім 14-значного номера. Більш того, не розголошуйте коди, які надходять вам на телефон. Також не вводьте жодних цифр за вказівками незнайомців у своєму банківському додатку. У разі підозри шахрайських дій блокуйте картку самостійно, зателефонувавши до банку за офіційним номером. Та телефонуйте на лінію 102.
наостанок про погоду. 6 березня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-східний – 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі – -4 плюс 1 градусів по Цельсію. В день – -2 плюс 3.